Стало відомо сьогодні, що російське командування воно поставило перед собою чергове завдання своїм військовим. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він відзначив, що росіяни знову ставлять термін, до якого вони хочуть взяти український населений пункт. Мова про Часів Яр. При цьому український головнокомандувач відзначив, що наші бійці вони не дають ворогу просунутися далі. Але для того, аби зупинити росіян, нам необхідно посилювати боєздатність наших військ та годувати резервістів. Реалізації планів противника заважає героїчна оборона наших бригад, які буквально вгризлися в землю, стримуючи щоденні атаки ворога. Використовуючи чисельну перевагу та різноманітні мотиваційні чинники, у тому числі і розстріли, окремі групи піхоти противника вийшли до мікрорайону Новий, але були знищені ударами ФПВ «Камікадзе» та вогнем артилерії. Разом з тим, загроза залишається актуальною, з урахуванням того, що вище російське воєнне керівництво поставило задачу своїм військам захопити Часів Яр до 9 травня. Нова система «Петріот» може з'явитися в Україні вже зовсім скоро. Про це повідомив речник повітряних сил Ілля Євлаш. При цьому він відзначив, що для доставки необхідний певний час. Поява нового «Петріоту» – це дійсно хороша новина для всіх українців, бо ж це збереження життів наших людей та значне підсилення сил протиповітряної оборони. Це певний процес, коли необхідно доставити всі пускові установки, пункт управління. Звичайно, що це не одна машина і всі їх треба доставити на територію України. Це може зайняти деякий час. Однак можу запевнити, що це відбудеться якнайшвидше. Я нагадаю, що напередодні Німеччина пообіцяла надати Україні ще одну систему протиповітряної оборони. Мова про ЗРК «Петріот». Таку обіцянку дав канцлер Німеччини Олаф Шольц в розмові із президентом України Володимиром Зеленським напередодні. Як вже відзначили в Міноборони ФРН, нинішня установка вона буде доставлена додатково до вже запланованих систем протиповітряної оборони. Німеччина поставить Україні ще один зенітно-ракетний комплекс «Петріот». Президент України Зеленський поінформував мене сьогодні по телефону про масовані російські повітряні удари по цивільній енергетичній інфраструктурі. Ми непохитно стоїмо на боці України. Ну і я нагадаю, що досить активно зараз працюють наші партнери над тим, зокрема, і аби допомогти Україні. Олаф Шольц не так давно заявляв про те, що він в просто оперативному режимі шукає по всьому світу системи «Петріот». І, зокрема, канцлер ФРН відзначив, що як я вже сказала, Німеччина надає свою систему, ще одну «Петріот», вже третю з тих, котрі вона має на своєму озброєнні, надає для України. Ну і бачимо зараз, що, звісно, таким чином Олаф Шольц, він дійсно має таке певне лідерство. Тобто він, можливо, не так багато обіцяє, але при цьому ми бачимо, що він досить багато робить. І Володимир Зеленський, він подякував канцлеру ФРН за таке рішення, закликав інші країни наслідувати приклад Німеччини. І хочеться сказати, що ті «Тауруси», які все ж таки стоять, знаєте, таким питанням, одним із питань номер один, Олаф Шольц все ж таки відмовляється надавати Україні «Тауруси», бо це є найбільшою і найпотужнішою зброєю в Німеччині. Канцлер ФРН пояснив, що оскільки Німеччина не є ядерною державою, то вона не може віддавати найпотужнішу свою зброю іншій країні. Я нагадаю, що історія з «Таурусами», вона точиться вже досить давно, триває, так, знаєте, вже з місяць, а то й більше. Канцлер ФРН, він категорично, нагадаю, відмовляється надавати Україні ракети відповідні, бо ж, як зазначає сам Шольц, Німеччина, вона не хоче брати участь в україно-російській війні. А от Велика Британія, вона запропонувала розв'язати це питання своїм шляхом, запропонувала Німеччині варіант, зокрема, аби Німеччина поставила Великій Британії свої «Тауруси», ну а Велика Британія натомість віддасть нам свої «Storm Shadow», і це дійсно може бути такий вихід для нашої країни.
Зокрема, з огляду на ось ці ракети, які ми можемо отримати від Великої Британії, видання The Sun вже робить свої прогнози, яким чином Україна може вдарити по тому ж так Кримському мосту. Давайте послухаємо. Для України це мета номер 1 – гротескна демонстрація 10 років російської окупації. Його знищення було б важливим кроком у виграші війни в Чорному морі, перекривши основний шлях російського військового постачання та заблокувавши військову машину Путіна.